Umiłowane u Chryście Panu, braty i siostry, щолетняя наша подрыхтовка до świata u Воскресения Pana była napełniona strachem i niepełnością. Ніхто з нас у папельцовую śroду nie był w stanie przedbaczyć takich подзеяў, што ўвесь свет powinien będzie spyniцца, a mary ab końcu pandemii zluczyć усіх людей. Нема такого великого посту, після якого не прийшов би Великдень, і таких пісняв жальби, після яких не співала б Алелуя. І покольки ми чекали з надією Великодного ранку, то нема так само надії, що прийде для світу порятунок, що настане урешті жаданий спокій і безпека. У Воскресення Христа – це завжди свято життя, яке нестомно одраджається і відновляється, роблячи нас новим створенням. У Воскресення Пана з'являється тому подія, яка повинна обудити у нас жадання нового життя, нових перспектив і нових постанов. Дозволим переможцю смерті привести нас od życia czasem pustego, sumnego i pozbawionego sensu do życia pełnego radości, miru i nadziei, jakiego On sam zjawiaється krynicą i gwarancją. Umiłowany u Chryście Panu, przeżywając щолетnie święta, żadaję Wam najpierw spokoju, niezgasnej nadziei i doświadu Bożej lubowi. Жадаю, каб ви спознали сапраўдную сустрэчу з Воскреслым, бо толькі такім чынам великодныя свята стануць для кожнага з нас радасным часам і дададуць нам сілы і адвагі, каб у паўнаце жыць і сведчыць о вялікай любоўі Бога, благословленных і спакойных святаў у Воскресення Пана.